речі після операції, які оперовані, які там взагалі травматології, бо ми не всі не травматології. І я думаю, що українська німецька діаспора, Віталік, скажи щось. Я підтримував на німецькій мові взагалі би. Це був поставив охренєтєк. Це за українське українське Krankenhaus und das ist hier, kann man sagen, eine große, große Katastrophe. Man benutzt hier alles, das Geräte. Also ich vergesse ein bisschen die Worte, aber hier in der Ukraine ist ein bisschen besser geworden. Aber trotzdem, wir haben große Probleme mit medizinischer Versorgung, keine Reformation und so weiter und so fort. Aber das ist nicht für Duk, das ist nur für meine Bekannte, für meine Freunde, vielleicht wir gehen weiter in der Zukunft helfen für die ganz normalen Menschen. Скажи щось коротко по українськи, що ти б сказав. Коротко. Бажаю всім здоров'я і бажаю, щоб люди, я хвилююся, щоб люди не хворіли. Якщо вже прийдеться тут зустрітися з настоящими спеціалістами, щоб люди отримали 100% допомогу і ну і звичайно перше здоров'я. Дякую. Гарна допомога. Чергу хочу дуже потішитися і подякувати початку такої гарної співпраці між німецькою діаспорою і червоноградськими українцями. Я думаю, що воно вийдеться не тільки в вулиці, а вийдеться ще більше. Підготовку кадрів. Ходунки, обладнання для реабілітації автоматизовано. Тобто є дуже багато, про що треба говорити. Спеціальні мотошини для реабілітації суглобів. Це те, що не можуть зробити люди, розумієте? Так що давайте, дійсно, ми вартуємо того, щоб один одному допомагати і один одного бажати здоров'я. Я надіюся, що державні діячі будуть також допомагати і просуватися до простих лікарів, до простих людей. Не через, будемо казати, якісь кулуари, а просто напряму приїхав. Всі балотуються зараз вибори і так далі, так далі. Замість великих бігбордів, на яких просто морди, вибачається, буду грубо говорити, ті гроші, які витрачаються на рекламу, на саму рекламу, просто потратьте до простих людей. Дякую. Дуже дякуємо. Отже, ми наближаємося до лікарні. Віталік Пуво передав передачку, що там в нас? Милиці. Українсько-німецька діаспора, яка вирішила підтримати, допомогти хворим, які потребують милиці. Хочеться, щоб ті милиці використовувались по напрямку безкоштовно. Будемо зараз спілкуватися, можливо, з головним лікарем, можливо, з нашими знайомими лікарями, завідувачем травматології, куди ми і прямуємо. Все дуже просто і невимушено. Зараз ми мусимо дотримуватись норми карантину, візьмемо маски. Вон якість покладеної плитки радянської. В лікарні немає грошей. Люди тут живуть кожного дня. Extra auf Deutsch. Das ist die Krankenhaus Ukraine. Сьогодні Віталік став блогером. Він не виключає камеру, ми безперервно знімаємо. Які оперовані, які там взагалі травматології, без милиців це не травматологія. Так, і без ходунків.